Частина восьма. Це було в п'ятницю. А коли Клара прийшла з роботи в суботу, вона знову тремтіла. Ось що сталося. Пані Затурецька вирушила зі своїм чоловіком до підприємства, куди вона дзвонила перед тим. Вона спершу зажадала, щоб управитель дозволив їй і її чоловікові відвідати робітню, щоб побачити обличчя кравчинь. Таке домагання, правда, здивувало товариша Управителя. Але пані Затурецька виглядала так, що було неможливо відмовити. Вона сказала щось невигразне про образу, про зруйноване життя і про суд. Пан Затурецький стояв за нею насуплений і мовчазний. Їх увели в робітню. Кравчині байдуже попідводили голови, а Клара впізнала чоловічка. Вона зблідла і з помітною непомітністю почала швидко працювати над своїм шитвом. Ну, ось! Гукнув управитель з іронічною ввічливістю до застиглої пари. Пані Затурецька побачила, що їй треба проявити ініціативу і звеліла чоловікові. Дивись добре. Пан Затурецький прибрав сердитого вигляду і розглядався навколо. Чи є вона тут серед них? прошепотіла пані Затурецька. Навіть в окулярах пан Затурецький не міг добре роздивитися у великій робітні, яку і так нелегко було оглянути з уваги на переповнення її всяким лахміттям і сукнями, що звисали з горизонтальних вішаків з метушливими кравчинями, які не сиділи акуратно з обличчями, поверненими до дверей, а були в різних позах. Вони вертілися, вставали і сідали, мимовільно відвертаючи обличчя. Тому пан Затурецький мусів переступати ближче і намагатися не пропустити нікого. Коли жінки зрозуміли, що вони є об'єктами чийогось розглядання, до того ж когось такого осоружно непривабливого вони відчули щось на зразок образи, серед них почулися насмішки й бурчання. Одна з них здорова молода дівчина, зухвало випалила він шукає по всій празі ту потвору, що зробила його вагітним. На подружжя покотився голосний грубий сміх жінок. Вони стояли понурі, але вперті, з якимсь чудернацьким виразом самоповаги. Пані добродійко. знову гукнула язиката дівка до пані Затурецької. Ви кепсько дивитеся за своїм синочком. Я б ніколи не випустила такого гарного хлопчика з дому. Дивися ще. шепотіла пані Затурецька чоловікові. А він понуро боязко й боязко йшов уперед крок за кроком, ніби стежкою ганьби й побиття, але й рішуче, не пропускаючи жодного обличчя. Весь час управитель посміхався безсторонньо. Він знав своїх жінок і знав, що не можна було робити з ними що завгодно. Претендуючи, однак, що не чує їхнього галасу, він спитав пана Заторецького Скажіть мені, будь ласка, як мала б виглядати та жінка? Пан Затурецький повернувся до управителя і сказав повільно і серйозно була гарна, була дуже гарна. Тим часом Клара пригнулася в кутку, відокремлюючись від усіх розвеселених жінок своєю схвильованістю, своєю схиленою головою і своєю гарячковою працею. О як кепсько розігрувала вона свою непомітність і незначущість, а пан Затурецький був уже зовсім недалеко від неї. За хвилину він дивитиметься їй в обличчя. Цього не досить, якщо ви пам'ятаєте тільки те, що вона була гарна, сказав чемний управитель панові Затурецькому. Є багато гарних жінок. Була вона низька чи висока? Висока, сказав пан Затурецький. Була вона чорнява чи білява? Пан Затурецький подумав хвилинку і сказав. Вона була білява. Ця частина події могла б служити за притчу про силу краси. Коли пан Затурецький бачив Клару перший раз у моїй кімнаті, він був такий засліплений, що справді він її не бачив. Краса створила перед нею свого роду прозорий екран, екран світла, за яким вона ховалася, мов за вуалем. Бо Клара ні висока, ні білява. Лише внутрішня велич краси надала їй в очах пана Затурецького. Враження великого фізичного розміру і сяйво, що його випромінює краса надало її волоссю вигляду золота. І тому, коли чоловічок врешті підійшов до кутка, де Клара в рудному спецодягу згорбилася над сорочкою, він не впізнав її, бо він її ніколи не бачив. ЧАСТИНА 9 Коли Клара скінчила недоладну і ледве зрозумілу розповідь про цю подію, я сказав Бачиш, нам щастить. Але між схлипуваннями Клара заперечила, що це за щастя? Якщо вони не знайшли мене сьогодні, то знайдуть завтра. Хотів би знати як? Вони прийдуть за мною сюди, до тебе. Я не впущу сюди нікого. А що, коли пришлють поліцію? А що, коли тебе випитають про мене? Казала, що заскаржить мене до суду за образу чоловіка. Ну що ти, я оберну все на жарт. Врешті це був лише жарт і розвага. Тепер не час на жарти, тепер усе споважніло. Вони скажуть, що я загрожувала його репутації, коли вони подивляться на нього, як вони повірять, що він справді здатний намагатися спокусити жінку. Маєш рацію, Клара», – сказав я, вони можуть тебе ув'язнити. Але подумай, Карел, Гавлічак Боровський також був у тюрмі, а як далеко він пішов? Ти, напевно, вчила про нього в школі. Не верзи, сказала Клара. Ти знаєш, що мої справи кепські. Мені доведеться з'явитись до дисциплінарного комітету, мені запишуть це в папери, і я ніколи не вирвуся з робітні. Усе ж таки я б хотіла знати, як справи з тим моделюванням, яке ти обіцяв мені. А далі спати в цьому помешканні я вже не можу. Я буду завжди боятися, що вони прийдуть по мене. Сьогодні я вертаюся до Чилаковіць. Це була одна розмова, а пополудні цього ж дня після зборів катедри я мав другу. Керівник катедри, сивоголовий, історик мистецтва і розумна людина попросив мене зайти до його кабінету. Я думаю, ви знаєте, що ви не допомогли собі тією студією, що це саме вийшло», – сказав він мені. Так, я знаю, відповів я. Дехто з наших професорів думає, що це стосується до них. А ректор певний, що це був напад на його погляди. Що можна вдіяти в такому випадку? спитав я. Нічого, відповів професор. Але ваш трилітній період лекторства скінчився, і на цю посаду оголошено конкурс. Звичайно, так буває, коли комітет дає цю посаду тому, хто вже викладав у школі. Але чи можете ви бути певні, що цю традицію збережуть у вашому випадку? Але не про це я хочу поговорити. Досі про вас казали, що ви даєте лекції регулярно, що вас люблять студенти і що ви їх дечого навчили. Але тепер ви не можете спертися навіть на це. Ректор повідомив мене, що в останні три місяці ви не давали лекцій взагалі і без ніякого пояснення ну, цього самого досить для негайного звільнення. Я пояснив професорові, що не пропустив жодної лекції, що все це було жартом. І розповів йому всю історію з паном Затурецьким і Кларою. Добре, я вам вірю, сказав професор. Але яке це має значення, що я вам вірю? Сьогодні вся школа каже, що ви не давали лекцій і не робили нічого. Це вже обговорювалося на місцевому комітеті і вчора цю справу передано на розгляд ректорату. Але чому вони насамперед не поговорили про це зі мною? Про що вони мали б говорити з вами? Для них усе ясно, тепер вони лише перевіряють усю вашу поведінку, намагаючись знайти зв'язок між вашим минулим і сучасним. Що лихе вони можуть знайти в моєму минулому? Ви знаєте самі, як я люблю свою роботу, я ніколи не ухилявся від праці. Моє сумління чисте. Кожне людське життя має багато аспектів, сказав професор. Минуле кожного з нас можна так само легко подати як біографію улюбленого державного діяча, як біографію злочинця. Ось гляньте добре на самого себе. Ніхто не заперечує, що ви любите свою працю, але що, коли це правило вам передусім за привід, щоб ухилятися від чого іншого, вас не часто можна побачити на зборах, а коли ви й приходите, то переважно мовчите. Ніхто добре не знає, що ви справді думаєте. Я сам пригадую, як кілька разів, коли обговорювалися серйозні справи, ви зненацька пускали жарт, що створювало здивування. Правда, це здивування було звичайно негайно ж забуте, але сьогодні, витягнене з минулого, воно набуває особливого значення. Або пригадайте, як різні жінки приходили до вас до університету і як виховалися від них. Або недавня ваша стаття, про яку хто хоче може твердити, що вона написана з підозрілих позицій. Все це, звичайно, відокремлені факти, але от гляньте на них у світлі сьогоднішнього закиду, і вони зразу з'єднаються в цілість важливого свідчення про ваш характер і настанову. Але що це за закид? Все пояснюється дуже легко, факти зовсім прості і ясні. Факти означають мало в порівнянні з настановою. Заперечувати репутацію чи настанову така ж марна справа, як сперечатися з вірною людиною про непорочне зачаття, ви просто стали жертвою віри, товаришу асистенте. У тому, що ви кажете, є багато правди, сказав я. Але якщо настанова, що запанувала проти мене стала актом віри, і я поборюватиму віру розумом. Я поясню кожному ті події, що сталися, якщо люди є людьми. Вони сміятимуться з цього, як хочете, але ви переконаєтеся, що або люди не є людьми, або що ви не знаєте, які є люди. Вони не сміятимуться. Якщо ви викладете перед ними все так, як воно сталося, виявиться, що ви не тільки не виконували своїх обов'язків, так як вони були зазначені в розкладі, тобто не робили того, що мали робити, але в додатку давали лекції таємно. Тобто робили те, чого не мали робити. Виявиться, що ви образили людину, яка шукала вашої допомоги. Виявиться, що ваше приватне життя не має ладу, що ви мали незареєстровану дівчину, яка жила з вами. А це справить дуже погане враження на жінку голову місцевкому. Справа розпливається, і хто знає, які ще постануть чутки. Які б вони не були, вони напевно будуть використані тими, кого дратують ваші погляди, але хто досі соромився виступати проти вас. Я знав, що професор не намагався залякати або обманути мене. У цій справі, одначе, я вважав його трохи спантеличеним і не бажав піддаватися його скептицизмові. Справа з паном Затурецьким зачіпала мене за живе, але поки що не зламала мене. Чей же я осідлав цього коня? Я не можу дозволити, щоб він вирвався з моїх рук і поніс мене куди хоче. Я був готовий позмагатися з ним. А кінь не уникав змагання. Коли я прийшов додому, в поштовій скринці був виклик на збори житлового комітету. Я не мав сумніву з якого приводу, ЧАСТИНА 10 Я не помилився. Житловий комітет, який засідав у колишній крамниці, довкола довгого столу. Прибрав понурого вигляду, коли я війшов. Сивуватий чоловік в окулярах із похилим підборіддям показав мені на стілець. Я подякував, сів і цей чоловік узяв слово. Він поінформував мене, що житловий комітет деякий час спостерігає мене і дуже добре знає, що я веду невпорядковане приватне життя, що це не справляє доброго враження на оточення. Що мешканці будинку вже не раз скаржилися на мене, коли вони не могли спати через галас в моєму помешканні, що всього цього було досить для житлового комітету, щоб скласти певну думку про мене. А тепер, на додачу до всього, до них звернулася по допомогу товаришка Затурецька, дружина науковця. Шість місяців тому я повинен був написати рецензію на наукову працю її чоловіка, але я не зробив цього. Хоча я добре знав, що доля згаданої праці залежить від моєї рецензії? Та яка це дітька наукова праця? перервав я чоловіка з похилим підборіддям. Це латанина сплягійованих думок. Це цікаво, товаришу. густрянула в дискусію модно вдягнена білявка років тридцяти. На її обличчі був настало приклеєний промінний усміх. Дозвольте запитати, яка ваша ділянка? Я теоретик мистецтва. А товариш за турецький? Не знаю. Здається, він пробує щось подібне. Бачите. ентузіастично повернулася білявка до решти комітетників. Товариш Клімов вбачає у працівникові тієї самої галузі не товариша, а конкурента. Це спосіб думання майже всіх наших інтелігентів сьогодні. Я продовжуватиму, сказав чоловік з похилим підборіддям. Товаришка Затурецька сказала нам, що її чоловік зайшов до вашої квартири і зустрів там якусь жінку. Ця жінка згодом обвинуватила пана Затурецького в намаганні її статево потурбувати. Товаришка Затурецька має на руках посвідчення, що її чоловік на таке неспроможний, вона хоче знати прізвище цієї жінки, що вчинила наклеп на її чоловіка, і передати справу в дисциплінарний відділ народного комітету. Бо вона вважає, що це фальшиве обвинувачення плямує добре ім'я її чоловіка. Я знову спробував покласти край цій сміховинній справі. Послухайте, товариші, сказав я, адже це не варте дірки з бублика, це не справа зіпсованої репутації, праця настільки слабка, що ані я, ані хто інший не міг би рекомендувати її так само. А якщо між цією жінкою і паном Затурецьким Сталося якесь непорозуміння, то заради цього не було потреби скликати збори. На щастя, не ти вирішуєш про потребу наших зборів, товаришу, відповів чоловік з похилим підборіддям. І якщо ти тепер настоюєш на тому, що праця товариша за турецького Кепська, то ми мусимо дивитися на це як на пімсту. Товаришка Затурецька дала нам прочитати листа, якого ти написав, прочитавши працю її чоловіка. Так, але в тому листі я не кажу ні слова про те, якою є праця. Це правда, але ти пишеш, що радо допоміг би йому. З того листа виразно випливає, що ти шануєш працю товариша Затурецького, а тепер проголошуєш, що це латанина. Чому ти не написав цього йому тоді? Чому не сказав йому в обличчя? Товариш Кліма дволичний, сказала білявка. У цю хвилину до обговорення втрутилася літня жінка з перманентними завитками, їй виразно подобалося перевіряти життя інших. Вона відразу перейшла до серця справи Нам потрібно було б знати, товаришу, хто була та жінка, яку пан Затурецький зустрів у тебе вдома. Я зрозумів, що було явно не в моїх силах визволити цю справу з її безглуздої й поважності, і що мені лишається лише одне. Переплутати сліди, відманути їх геть від клари, відвести їх від неї так, як куріпка відводить мисливського пса від свого гнізда, жертвуючи задля малят собою. Кепська справа, я не пам'ятаю її прізвища, сказав я. Як це так? Ти не пам'ятаєш прізвища жінки, з якою живеш? запитала жінка з перманентними завитками. Якийсь час я все записував? А тоді подумав, що це дурне і припинив, а на пам'ять людині тяжко покладатися. Очевидно, товаришу Кліма, ви маєте зразкове ставлення до жінок, сказала білявка. Мабуть, я міг би пригадати, але треба було б над цим подумати. Чи ви знаєте, коли це було, що пан Затурецький відвідав мене? Це було, почекайте хвилину. Чоловік з бахилим підборідням поглянув у папери. У середу пополудні? У середу, 14-го, чекайте, я взяв голову в долоні і замислився. О, вже пам'ятаю, це була Гелена. Я бачив, як усі вони напружено дивилися до моїх уст. Гелена, як далі? Як далі? Вибачте, я не знаю. Я не хотів її про це питати. Власне, коли говорити щиро, то я навіть не певний, чи її звуть Гелена. Я називав її так лише тому, що її чоловік виглядав мені, немов рудоволосий Менелай, але все одно їй дуже подобалося, коли я називав її так. У вівторок увечері я зустрів її в винарні і спромігся поговорити з нею трохи, коли її Менелай пішов до бару випити коньяку. Другого дня вона прийшла до мого помешкання і була там цілий пополудень. Але я мусів лишити її ввечері на пару годин я мав збори в університеті. Коли я повернувся, вона була обурена, бо якийсь малий чоловічок чіплявся до неї, і вона думала, що це я наслав його. Вона образилася і не схотіла більше знатися зі мною. І так, як бачите, я навіть не спромігся довідатися про її справжнє ім'я. Товаришу Кліма, незалежно від того, говорите ви правду чи ні, промовила білявка, мені здається, цілковито незрозумілим, як ви можете навчати нашу молодь. Невже справді наше життя не інспірує вас ні до чого, як лише до гульні й зловживання жіноцтвом? Будьте певні, ми висловимо нашу думку про це де належить. Двірник не казав ні про яку Гелену, витрутилася старша пані з перманентними завитками. Але він поінформував нас, що якась незареєстрована дівчина з швадської робітні живе з тобою цілий місяць. Не забувай, товаришу, що ти у винайнятому помешканні. Як ти можеш уявляти, що хтось може жити в тебе? Чи ти думаєш, що твій будинок бордель? Перед моїми очима майнуло десять корон, які я дав двірникові кілька днів тому. І я зрозумів, що оточення було цілковитим. А жінка з житлового комітету вела далі Якщо ти не хочеш назвати нам її прізвище, то про нього довідається поліція. ЧАСТИНА одинадцята. Ґрунт вислизав у мене з під ніг. В університеті я почав відчувати неприязну атмосферу, про яку мені говорив професор. Правда, мене не викликали на ніяку розмову, але тут і там я похоплював натяк та принагідно дещо проскакувало у пані Марії, бо вчителі, п'ючи каву в її канцелярії, не стримували язиків. За кілька днів мав зібратися комітет конкурсу на місце лектора. Тим часом він збирав усі можливі характеристики, і я уявляв собі, як його члени читають звіт житлового комітету, звіт про який я знав лише те, що він таємний і що я в ньому не можу нічого змінити. Бувають моменти в житті, коли людина зіщулюється для оборони, коли вона мусить відступати, коли мусить здавати менш важливі позиції, щоб захистити головніші, чи хоч останню найголовнішу. Бо на якійсь точці людина таки мусить зупинитися і стати твердо, якщо вона не хоче починати життя спочатку, з, з порожніми руками і почуттям, як після корабле троші. Мені здавалося, що ця єдина, найважливіша позиція було моє кохання. Так, у ці хвильні дні я зненацька почав усвідомлювати, що люблю мою тендітну і нещасливу кравчиню, яка була і бита, і пещена життям, і що я триматимуся з нею. Того дня я зустрівся з клажею в музеї, ні, не вдома. Хіба дім ще був домом? Чи кімната з скляними стінами це дім, кімната, яку оглядають крізь біноклі? Кімната, в якій мусиш ховати свою кохану старанніше, ніж контрабанду? Дім був не дім. Ми почували себе в ньому наше вломники, що можуть бути зловлені у будь-яку хвилину. Кроки в коридорі робили нас нервовими. Ми чекали, що хтось почне вперто гупати в двері. Клара приїжджала з Челаковіць, але нам не хотілося зустрічатися у нашому втраченому домі навіть на короткий час. Тому я попросив свого приятеля маляра позичити мені його студію на ніч. Того дня я одержав ключа перший раз. Так ми опинилися на високому піддащі у виноградах у величезній кімнаті з однією малою канапою і широким похилим вікном. З якого ми могли бачити усі світла Праги, серед багатьох картин, прихилених до стін, серед невпорядкованостей і безтурботного артистичного безладдя, благословенне почуття свободи повернулось до мене. Я простягнувся на канапі, вкрутив коркотяга і відчинив пляшку вина. Я гуторив радісно й вільно, сподіваючися гарного вечора й ночі. Однак напруження, якого я вже більше не відчував, Усією своєю вагою звалилося на Клару. Я вже згадував, як Клара без ніяких вагань і з найбільшою природністю якийсь час жила в мене на піддащі, але тепер, коли ми накоротко опинилися в чужій студії, вона почувала себе сама не своя. Це принизливо? сказала вона. Що принизливо? спитав я. Те, що нам довелося позичати помешкання. Чому це принизливо, що нам довелося позичати помешкання? Тому що в цьому є щось принизливе, відповіла вона. Але ж нам не залишається нічого іншого. Мабуть, так, відповіла вона, але в позиченому помешканні я почуваю себе як шльондра. Ради Бога, чому ти маєш почувати себе як шльондра в позиченому помешканні? Шльондри здебільшого промишляють у своїх власних помешканнях, а не в позичених. Марно було воювати здоровим розсудом проти твердині і раціональних почувань, що, як відомо, є тим матеріалом, з якого складене жіноче мислення. Вже від початку наша розмова не відчувала добра. Я оповідав Кларі про те, що сказав професор, розповідав про те, що відбувалося в житловому комітеті, і намагався переконати її, що в кінці ми повинні виграти, якщо ми любимо одне одного і триматимемося разом. Клара трохи помовчала, а тоді сказала, що я сам винен. Чи ти хоч зможеш мене визволити від тих швачок? Я сказав їй, що принаймні деякий час вона ще муситиме їх потерпіти. Бачиш, сказала Клара, це були самі обіцянки, а в кінці ти не робиш нічого. А сама я не вирвуся звідти, навіть якби хтось інший схотів допомогти мені, бо я матиму характеристику, зіпсовану з твоєї вини. Я запевнив Клару, що випадок з паном Затурецьким не може їй пошкодити. Я так таки не розумію, сказала Клара. Чому ти не хочеш написати рецензії? Якби ти написав її, відразу настав би спокій. Уже пізно, Клара, сказав я. Якщо я напишу цю рецензію, скажуть, що я розгромив ту працю з помсти і будуть ще більше розлючені. А чому ти мусиш її розгромлювати? Напиши позитивний відгук. Не можу, Клара, та праця цілковита, нісенітниця. То що? Чому це ти раптом зробився таким правдомовним? Хіба то не була брехня, коли ти сказав тому чоловікові, що з тобою не дуже рахується в журналі Мистецька Думка, і хіба то не була брехня, коли ти сказав йому, що він пробував мене спокусити? І чи не була брехнею твоя вигадка про Гелену? Якщо вже ти наговорив так багато брехні? Яка різниця, коли ти скажеш ще одну і похвалиш його в рецензії? Це єдиний спосіб наладнати все. Бачиш, Кларо, сказав я, ти вважаєш, що брехня є брехнею, і виглядає так, ніби ти маєш рацію, але це не так. Я можу придумати що завгодно зробити з когось дурня, вигадувати усякі містифікації і витівки, і я не почуватиму себе брехуном і не матиму докорів сумління. Ці брехні, якщо ти хочеш так їх називати, це я сам, який я справді є. За такими брехнями я не вдаю нічого. З такими брехнями я фактично говорю правду, але є речі, про які я не можу брехати. Є речі, в які я проникнув, значення, яких я збагнув, які я люблю і сприймаю серйозно. А там жартувати годі. Якби я там брехав, я принизив би сам себе. Це неможливе. Не проси мене робити це, я не можу. Ми не зрозуміли одне одного. Але я справді любив Клару і вирішив зробити все можливе, щоб вона не мала підстав докоряти мені. Наступного дня я написав листа до пані Затурецької, повідомляючи, що чекатиму її післязавтра о другій годині у своєму кабінеті. Частина 12 Вірна своїй жахливій методичності. Пані Затурецька постукала в точно призначений час я відчинив двері і запросив її всередину. Тепер я врешті побачив її. Вона була висока на зріст жінка, дуже висока, з худим селянським обличчям, з якого дивилися блакитні очі. Роздягніться, сказав я, і незручними рухами вона зняла довгий темний плащ, вузький у поясі і чудернацько скроєний. Плащ, який бог зна чому викликав в уяві старовинну вояцьку шинелю. Я не хотів атакувати відразу, я хотів, щоб мій противник спершу показав мені свої карти. Коли пані Затурецька сіла, я спонукав її говорити однією чи двома заувагами. Пане Кліма, сказала вона з серйозністю в голосі, але без агресивності, ви знаєте, чому я хотіла побачити вас. Мій чоловік завжди дуже поважав вас як спеціаліста і людину з характером. Все залежало від вашої рецензії. але ви не хотіли написати її для нього. Написати цю працю взяло моєму чоловікові три роки його життя було трудніше, ніж ваше. Він учитель, він щодня їздив 20 кілометрів від Праги. Минулого року я примусила його припинити це і присвятити себе науковим дослідам. Пан За не працює? спитав я. Ні. А з чого ви живете? Я мушу тягти це сама. Ці наукові студії пане Кліма, це його пристрасть. Якби ви знали, чого він тільки не досліджував, якби ви знали, скільки сторінок він понаписував, він завжди каже, що справжній учений мусить написати 300 сторінок, щоб з того потім залишити 30. А на додаток до всього ця жінка. Повірте мені, пане Кліма, адже я його знаю. Він нічого такого не зробить, в чому його та жінка обвинуватила. Я в це не вірю. Хай вона скаже це переді мною і перед ним. Я знаю жінок. Мабуть, вона вас дуже вподобала, а ви її ні. Мабуть, вона хотіла зробити вас ревнивим. Але ви можете вірити мені, пане Кліма. Мій чоловік ніколи не посмів би. Я слухав пані Затурецьку. І зненацька щось дивне сталося зі мною. Я перестав усвідомлювати, що це була та жінка, через яку мені довелося залишити університет, що це була та жінка, яка спричинила напруженість між мною і Кларою, та жінка, через яку я змарнував так багато днів у гніві і неприємностях. Зв'язок між нею і цим випадком, у якому ми обоє грали невеселу роль, раптом став невиразний, хиткий, випадковий. І не був він нашою правиною. І якось відразу я зрозумів, що це було лише моєю ілюзією, ніби ми самі сідлаємо події і контролюємо їхній напрям. Справді вони, либонь, не є нашими подіями взагалі, вони накинені нам звідкілясь ззовні, що аж ніяк вони не характеризують нас, що нас не можна винуватити за чудернацький шлях, яким вони йдуть, що вони несуть нас з собою. Бо ними керують якісь інші сили. Ні, я маю на думці не надприродні сили, а людські сили, сили тих людей, які, коли згуртовуються, на жаль, все таки лишаються взаємно відчуженими. Під кінець, коли я дивився в очі пані Затурецькій, мені здалося, що ті очі неспроможні бачити послідовності вчинків, мені здалося, що ті очі взагалі не бачать. Що вони попросту пливуть по її обличчі, що вони просто стирчать з нього. Можливо, ви маєте рацію, пані Затурецька, сказав я примирливо. Можливо, моя дівчина справді не казала правди, але ви знаєте, як це буває, коли людина гревнила. Я повірив їй, мої нерви зрадили мене. Це може трапитися кожному. Так, зовсім певно, сказала пані Затурецька і стала очевидним. Що тягар звалився з її серця. Якщо ви бачите це самі, то добре. Ми боялися, що ви вірите їй. Та жінка могла зруйнувати моєму чоловікові все життя, я не говорю про те, яке моральне світло кидало це на нього. Це ми ще якось прийняли б, але мій чоловік обіцяє собі все від вашої рецензії. У редакції його запевнили, що все залежить тільки від вас. Мій чоловік переконаний, що якби його статтю опублікували, він нарешті буде визнаний як науковець. І тепер, коли все з'ясувалося, скажіть, будь ласка, чи напишете ви оту оцінку для нього і чи можете ви зробити це скоро. Тепер надійшов момент помститися за усе і вдоволити свою лють. Але в цей момент я не почував ніякої люті. І коли я сказав те, що тоді сказав, це було лише тому. Що я не міг уникнути цього. Пані Затурецька, є певні труднощі з оцінкою. Я мушу признатися вам, як усе це сталося. Я не люблю говорити неприємних речей людям в обличчя це моя слабкість. Я уникав пана Затурецького, і я думав, що він здогадається, чому я уникаю його. Його праця слабка, вона не має наукової вартості. Чи ви вірите мені? У це тяжко повірити. Я не можу вам повірити, сказала пані Затурецька. Насамперед, ця праця не оригінальна. Прошу зрозуміти, науковець завжди мусить дійти до чогось нового. Науковець не повинен копіювати того, що ми вже знаємо, що вже написали інші. Мій чоловік зовсім певно не копіював. Пані Затурецька, ви напевно читали цю працю. Хотів я продовжувати, але пані Затурецька перервала мені. Ні, я не читала. Я був здивований. Тоді ви прочитайте її. Я не бачу, сказала пані Затурецька. Я можу бачити тільки світло й тінь. У мене хворі очі. Уже п'ять років я не читала ні рядка, але я не потребую читати, щоб знати, чесний мій чоловік чи ні. Це можна розпізнати іншими способами. Я знаю свого чоловіка так, як мати знає свою дитину. Я знаю все про нього. І я знаю, що що би він не робив, він завжди робить усе чесно. Я змушений був зважитися на найгірше я прочитав у голос пані Затурецькій уступи з Матейчика Печірки й Мічика, чиї думки і формулювання перебрав собі пан Затурецький. Правда, це не було свідоме плягіювання, а радше несвідоме підпорядкування тим авторитетам. Які викликали у пана Затурецького почуття щирої і непомірної поваги. Але кожен, хто чув ці уступи в зіставленні, мусів зрозуміти, що ніякий серйозний науковий журнал не міг би опублікувати працю пана Затурецького. я не знаю, скільки пані Затурецька концентрувалася на моїх поясненнях, скільки з них вона сприйняла і зрозуміла. Вона покірно сиділа у фателі, покірно і слухняно як солдат, який знає, що він не може залишити свій пост. Це взяло з півгодини, поки ми не скінчили. Пані Затурецька підвелася з фателя, уставила свої прозорі очі на мене і глухим голосом перепросила. Але я знав, що вона не втратила віри в свого чоловіка, і вона не дорікала нікому, крім себе самої, за невміння заперечити мої аргументи, які здавались їй темними й незрозумілими. Вона вдягла свій військовий плащ. І я зрозумів, що ця жінка була солдатом, солдатом душею й тілом, сумлінним і вірним солдатом, солдатом, утомленим від довгих маршів, солдатом, який не здатний розуміти змісту наказу і все ж виконує його без заперечень, солдатом, який відходить переможений, але не поганьблений. Після того, як вона пішла, щось лишилося в моєму кабінеті з її втоми, її вірності. І її смутку. Несподівано я забув про себе і про свої жалі. Жаль, що охопив мене в цю мить, був чистішим і кращим, бо він не виходив з мого єства, а напливав іззовні здалека. Частина тринадцята Отож тепер тобі нема чого боятися, сказав я Кларі, коли пізніше в далмацькій винажні я переказав їй мою розмову з пані Затурецькою. Я й так не мала чого боятися, відповіла Клара із самовпевненістю, що здивувала мене. Як це так не мала чого? Якби не заради тебе, я не мусів би зустрічатися з пані за турецькою взагалі. Це добре, що ти зустрівся з нею, бо те, що ти вчинив їм, було жорстоке. Доктор Каловсик казав, що інтелігентній людині це важко зрозуміти. Коли ти бачила Каловсика? Бачила, сказала Клара. І ти розповіла йому про все? Ну, то що? Може, це секрет? Тепер я знаю докладно, що ти таке. Гм. Чи сказати тобі, що ти таке? Будь ласка, стереотипний цинік, це ти почула від Каловсика? Чому від Каловсика? Ти думаєш, що я не можу дійти цього сама? Ти взагалі думаєш, що я не здатна розгадати тебе? Ти любиш водити людей за носа. Ти обіцяв панові за турецькому рецензію, я не обіцяв йому рецензії. Це одна річ. І ти також обіцяв мені роботу. Ти вживав мене як виправдання перед паном Затурецьким, а пана Затурецького як виправдання переді мною. Але можеш бути певним, я дістану ту роботу. З допомогою пана Каловсика, я спробував сказати це ущіпливо. Не з твоєю допомогою. Ти програв усюди, ти навіть не знаєш сам, як багато. А ти знаєш. Знаю. Твій контракт не буде відновлений, і ти будеш радий, якщо тебе візьмуть за секретаря до якоїсь галереї. Але ти мусиш усвідомити, що все це була твоя власна хиба. І чи можу я дати тобі невеличку пораду другий раз будь чесним і не берши. Бо чоловіка, який бреше, не може поважати жадна жінка. Вислухав, як ларені повчання і подумав, що була вона занадто небезпечно позначена своїм родинним походженням, і тому завжди тяжіла перед усім до мімікрії, проте могла знайти її лише в духовій сфері, бо її фізичний вигляд рішучий непоправно вбирав очі й променював. Я дивився на неї. І знову усвідомлював, цього разу з деяким смутком, що вона гарна і очевидно, почуває, що їй дещо належить за її вроду, що за неї вона мусить знайти серед людей, з якими живе, безпечне місце, а щоб це сталося, їй треба відповідно спрямовувати своє мислення, свої розмови і почування. Усвідомив раптово, що її поєднання з моїм лиховажним життям було для неї кривдою. Що вона мусіла почувати себе підло обдуреною, коли зненацька усвідомила, що я ніколи не зможу забезпечити її тим, що їй справедливо належало, за самоочевидною основою її істоти, і що коли вона лишить мене сьогодні й змагатиметься за ворожого мені редактора Калосика, буде при цьому глибоко переконана, що це є остаточним вчинком для задоволення зневаженої справедливості. Хотів я їй ці невиразні думки якось зформулювати, але поки що я їх упорядковував у голові, вона встала, подала мені, очевидно, в останнє, руку, повернулася і вийшла. Щойно хвилину пізніше я усвідомив усупереч льодовому мовчанню, що оточувало мене, що ця історія не була з розряду трагічних, а скоріше комічного гатунку. Це давало мені певне полегшення. Кінець оповідання З чеської переклав Борис Олександрів. Мілан Кундера народився 1929 року в Брні, Чехія, Учився на факультеті кінематографії в Праській академії драматичного мистецтва. Його перший роман Жарт був перекладений 12 мовами. З нього зроблено фільм за сценарієм і режисурою автора. П'єсу ключар, яку кундера написав 1962 року, ставлено в 14 країнах. За збірку оповідань сміхотворні коханці та повість Життя є всюди, які вийшли майже одночасно, одержав нагороду Медісі у Франції. З 1971 року його творів у Чехословаччині не друкують, а опубліковані давніші книжки вилучено з книгозбірень. Тепер Мілан Кундера живе у Франції. Коли перекладач цього оповідання звернувся до письменника за дозволом опублікувати переклад у сучасності, кундера відповів так: Ваш лист був мені дуже приємний, і я погоджуюсь з вашим наміром опублікувати одне з моїх оповідань по-українськи. Мушу сказати вам, що я зворушений вашим зацікавленням, а надто перспективою появи цього тексту мовою народу. ДО якого я почуваю подив Його страждання тим трагічніші, що світ знає про них так мало і що ще гірше відмовляється знати, Журнал «Сучасність», число 12 1979 року. Кінець записаної аудіокнижки Запис зроблено для сайту гуртом.ком. 17 лютого 2017 року